Грозненський полігон твердих побутових відходів, куди звозиться сміття з усього міста, не найприємніше місце для перебування. Особливо зараз, декілька днів тому, тут сталася пожежа. Ліквідувати її досі намагаються комунальники. Усі сили КВГП кинуті на сміттєзвалище. Вогонь приборкали, але процес тління, який будь-якої миті може перерости в нову пожежу, продовжується. Затушити водою полігон не можна, нею лише збили полум'я, а далі – тривалий процес засипання тліючих ділянок будь-яким сипучим матеріалом. Грунтом, піском, там, відсівом, будь-чим. Оцим зараз якраз ми і займаємося. Підприємство практично всі кошти, які вільні є, пускає на те, щоб затушити це сміттєзвалище. Ми витратили на цю роботу майже 50 тисяч гривень. Це, будемо говорити, прямих витрат, це паливо, матеріали. Технікою та відсівом частково допоміг комунальникам Коростенський завод МДФ. Страждань зазнає людський ресурс. В жахливих умовах трудяться з 6 ранку до пізньої ночі працівники КВГП. Важко передати, який неприємний тут запах. Ще й до того ж шкідливий для здоров'я. Адже горить та тліє тут пластик, поліетилен, решта шкідливих речовин. Словом, усе, що кожен з нас кидає до сміттєвих баків. Керівник підприємства тут щодня, інші працівники, які відповідають, майстер, який відповідає за сміттєзвалище, то практично з 6 години ранку і до 8 години вечора. Інколи і залишається, і ночує, тому що техніка працює не 8 годин, а техніка працює світовий день – зранку і до пізньої ночі, поки видно. Як виявилось, це вже четверте загоряння з початку весни. Такого не спостерігалось останні 8 років. Хто або що може стояти за цими пожежами, міська влада не знає, може робити лише припущення. Такої кількості загорянь у нас не було. Притому, так як ми проводили обстеження, це навмисні підпали. Це для мене дуже дивно. Я не можу пояснити це. У мене одне єдине пояснення – те, що це виборний рік, і те, що робить це навмисно, роблять якісь політичні опоненти. Дійсно, в класі враження, що це хтось броїть спеціально, чи щоб нашкодити мені як начальнику підприємства, тому що я відповідаю за його, за цей полігон. Чи може дійсно це зв'язано з цим роком, які до нас наближаються? Такі злі жарти дорого обходяться місту та працівникам КВГП, які змушені ліквідувати осередки пожежі. Безумовно, страждають від підпалів і мешканці Грозино, яким вітер приносить неприємні та шкідливі аромати з полігону. Що ж до коростенців, поки що хвилюватись не потрібно, але все може бути, говорить Леонід Якубовський. Теоретично може бути все, але практично до міста воно не дойде. Якісь, можливо, там чуть-чуть запахи можуть дойти, але такого якогось загрозливого становища не може бути, тому що це декілька кілометрів, це близько 4 кілометрів до найближчого, це до вулиця Київська. Крім того, тут багато посадок, тому загрожувати місто Коростеню воно не може. Комунальники обіцяють у короткі строки повністю ліквідувати проблему горіння на полігоні.